Володимире, отже, дуже багато зараз новин про те, що у Бахмуті, очевидь, щось відбувається, і ворог вже там не почувається себе настільки там впевнено, як, можливо, там взимку себе міг почувати, так, коли це вагнерапери прикривали їх. Отже, зараз що можна сказати? Яка ситуація є у Бахмуті? Наскільки там становище ворога дійсно можна назвати зараз критичним? І чи можемо ми говорити про те, що вже з доброї волі можуть робити рашисти найближчим часом? Ну, власне, мені там те, що я знаю, те, що відбувається в самому місті побратимів, власне, наша бригада і наш підрозділ, батальйон знаходиться і виконують задачі. Загалом, по всій цій лінії розмежування дуже гаряче, ворог продовжує, скажімо так, застосовувати і артилерію, і міномети, і всі засоби вогневого впливу, тобто максимально тиснуть, підтримано дуже багато сил ворога. На щастя для нас, і ми дуже сильно вітаємо зусилля наших побратимів зі Збройних сил України, з Національної гвардії, які на південних і північних околицях просуваються, яким вдається відбивати втрачені осінню, зимою позиції, звільняти нашу територію, знищувати орків. Ми прекрасно розуміємо, що чим більше ми знищимо тут на кожен на своєму місці, кожен солдат, кожен офіцер, кожен сержант, чим більше він знищує ворогів на своїй ділянці, тим легше стає тим підрозділем, які зараз задіяні в активних діях по звільненню наших територій. І будь-яка ділянка, будь-який напрямок, там, де ворог посипеться, там, де ворог почне відступати, там, де ворог буде вибити з тої чи іншої позиції, це та ділянка, потенційна та ділянка, де можна відразу перехоплювати ініціативу і продовжувати тиснути і звільняти наші території. Тобто сили оборони роблять все максимально можливе на цій великій ділянці східного напрямку, який там 30-40 кілометрів північніше і південніше від Бахмуту, який є загалом великим гарячим таким фронтом, де ворог не жалкує ні боєприпасів, ні артилерії, ні засобів, ні танків, ні бронетехніки для того, щоб максимально тиснути. Але знову ж таки, з кожним днем ворога стає, сподіваюся, все менше. Відчувається те, що героїчними зусиллями тисяч і тисяч звичайних українських солдатів, штурмовиків, бійців, героїв вдається перехоплювати ініціативу, вдається вибивати ворога, незважаючи на те, що у нього перевага в кількості, перевага в боєприпасах, кількості стволів, артилерії, вогневих засобів, але це не дає ворогу ніяких там передумов, щоб вони там перехопили. Навпаки, ворог продовжує втрачати ініціативу і змушений до активної оборони. Але я хотів би зазначити, що це все можливо за рахунок того, що тисячі і тисячі звичайних солдатів роблять все надможливе для того, щоб той контрнаступ, ті просування, ті звільнення території відбувалися і наближають нашу перемогу. Всі хочуть, щоб швидше закінчилась війна українською перемогою, але для цього ще дуже багато зусиль треба докласти. Так, ми безмежно вдячні вам, вашим побратимам, всім, хто зараз фактично тримає фронт у надважких умовах, і важкою була зима, ми пам'ятаємо, що робилося у Бахмуті тоді. До речі, тоді ж говорили про те, що Бахмут, він фактично є переповною для ворога, щоб він не просувався далі вглиб Донецької області. Чи зараз ми можемо говорити про те, що зникла небезпека того, що ворог може піти далі на інші міста, які зараз під контролем України? Небезпека в будь-якому випадку зберігається, тому що це фронт, це війна, і це дуже, повторюсь, важкі бої. І для того, щоб ворогу це не вдалося, саме тут сили оборони, Національна гвардія, Збройні сили України роблять все можливе, навпаки, щоб ворога якомога швидше звідти викинути. Але відповідаючи на ваше запитання, небезпека завжди лишається, адже ворог спробував дуже великі. Поки що вони несуть величезні втрати. Поки що, на щастя, вони програють в ініціативі. В багатьох моментах, їм, попри те, що вони застосовують абсолютно хаотичні бомбардування артилерійського обстрілу втратами з великою кількістю ешелонами боєприпасів, до речі, жодним чином не відбувається снарядний голод у ворога. Попри це, все ж таки, мінімізовуємо цю небезпеку і навпаки робимо найбільшу небезпеку ворогу. Це унікальний час, коли
Це українська нація, український народ. Кожен український чоловік може зробити все для того, щоб переламати. І уявіть собі, за сотні років не було в історії, коли ворог орк москаль ніс такі втрати, ніс іміджові, ніс взагалі поразки, як в конкретній і кожна конкретна посадка, кожна конкретний окоп. Там, де ворога вибивають, це плюс один до того, що ця начебто друга армія в світі, а насправді друга армія в Україні, на весь світ отримує ляпас за ляпасом. І це з таких маленьких краплинок звичайного героїзму, коли той штурмовик вибиває, той артилерист знищує, вдається вцілити, вдається попасти, підірвати. З цього складається майбутня українська перемога, і тому треба її наближати. Так, і за що вам знову ж таки безмежна подяка. Пане Володимире, у нас буквально 2 хвилинки залишається, але все ж таки, як до артилериста, хотілося б вас спитати, ця новина про надання касетних боєприпасів, от наскільки вона зараз може нам допомогти на фронті, наскільки ця зброя може бути, ці снаряди можуть бути ефективні у протидії тому, що ворог застосовує проти нас? Ворог давно застосовує шрапнельні, касетні боєприпаси. І ракетні системи залпового, смерчі, урагани, ті самі дистанційні мінування, розриви в повітрі, фосфори, термобаричні, сонцепьоки. Тому в будь-якому випадку те, що ми можемо протиставити ворога у вигляді цієї новітньої зброї, які нам надають західні партнери, це крок вперед, і будь-яку зброю ми маємо з максимальною ефективністю використовувати, вивчити максимальні технічні характеристики і застосовувати для того, щоб на тому напрямку, на ті тактичні задачі, на ті вогневі задачі максимально використовувати, щоб знищувати ворогів. Да, воно дуже сильно полегшить виконання там задач, особливо в посадках, тому що це особливо, коли зараз активно, Зеленка, дуже складно помітити то одного, чи двох, чи 10 орків, які можуть замаскуватися десь якісь посадки. Тому касетні боєприпаси максимально сприяють тому, щоб вибивати ворогів з тих окопів, з тих позицій, накривають площинами. І сподіваюся, те, що може зробити артилерія, має робити максимально для того, щоб той штурмовик вже герої не зустрічав або зустрічав мінімальні супроти, брав полон тих орків, які поповнювали обмінний фонд, і максимально прочищати дорогу перед нашими штурмовими підрозділами.